До уваги мешканців Білгород-Дністровську. Комунальники попереджають про початок ремонтних робіт каналізаційного колектору по вулиці Кишинівській, у зв'язку з чим городян очікують певні обмеження водопостачання. Сьогодні, 2 апреля, ми будемо наприклад, з 10 утра починати роботи по Кишинівській, по заміні аварійного участка каналізації. Тому буде відсутствувати водоснабження в часті города, то, что относится к Кишиневской, это центр города, это вся Кишиневская до Артельной, Артельная, Лесі Украинки, все до центра, до 8 марта. Вся остальная часть города, южная, Тира, все будет с водой. До какого числа? Наверное, планируем, на это затянется дней на 5-6, потому что участок канализации большой, очень энергоемкий. Дні 6-7, тобто до 10 числа, я думаю, будемо по сіверному підйому обмежувати подачу води. З 10 утра до 5 вечора, в самий пік, коли будуть люди працювати, тобто ми будемо успівати відкачатися утром і вечором. І, звісно ж, ми не залишимо людей з утра і вечором без води.